Друзья, всем привет! Вы на канале «В поисках золота». Давно не было новенького видео, но это были свои объективные причины. Нахожусь я в Житомире возле Дома украинской культуры. Иду на конференцию Александра Алферова, которая посвящена тематике «Трезуб. История. Это таймницы нашего герба». Вот в таком вот историческом здании будет это все проходить. Я думаю, что конференция будет интересная, и вы так же само, как и я, почерпнете для себя какой-то новой информации. Ну что, друзья, идемте. Знаете, я завжди починаю з цього слайда, тому що він промовляє дуже добре. Це перша картинка про те, як я думаю, коли розповідаю про історію. Знаєте, всі сміються, все добре. І насправді я розумію, як я виглядаю, коли розповідаю про історію. До чого цей слайд? Того, що я історик і дійсно дуже багато речей розумію добре. Але інколи розумію те, що я розповідаю, не завжди зрозуміло в цілому тим, хто слухає мене. Відповідно, я завжди намагаюся уникати складних імен, складних дат, складних назв. Я взагалі в цілому впевнений і переконаний, що у нас любов до історії починають повільно вбивати в школі. Чому? Ну, тому що нам необхідно з вами вивчити щось, дату обов'язково, обов'язково подію, обов'язково ім'я і здати на оцінку. Історія не передбачає оцінок і знання. Історія передбачає те, що ми розуміємо процес. Процес, який є крішечка, а ці камінці, на яких ми отримуємо погані оцінки, коли не вивчили якусь дату, то це дрібненькі речі. І, звісно, для нас з вами, і для мене, як для професійного історика, не завжди має абсолютно якусь виключну роль, коли ця подія сталася. 15 березня 1647 року чи 16 березня 1647 року. Ну, зрозумієте, так? Звісно, події є важливі, дати є важливі, але ми маємо завжди розуміти, що історія – це щось таке, що йде від, умовно, не просто палеоліту, а від утворення землі, від періоду карбону і тому подібне. Отже, тема у нас сьогодні про тризуб, і можна наступне, будь ласка. Я хотів вам представити ті наші національні символи, які, окрім тризуба, здобували свою перспективу, свою переможну ходу. Праворуч ми, ось ми бачимо козак з мушкетом, це герб України, яку ми називаємо Гетьманщина, яка насправді мала офіційну назву Войсько Запорозьке. Герб Київщини, який міг стати гербом України в 1917 році, це архістратик Михаїл, герб Київського воєводства. Нещодавно, як 100 років, він став гербом Києва. Ну і, власне, це Галицький лев, так званий. У нас теж така ілюзія до того, що це герб Галицько-Волинського князівства, яке ніколи не існувало в житті. Існував князь Галицький, в якому були васальні залежні Волинські, Володимирські, Белські і тому подібні князі. Ну і зрештою, коли виник цей герб, то наша держава мала назву в латинських джерелах Rex Rudenorum, тобто Королівство Русі. І це Королівство Русі, до речі, залишилося, воно було скасовано в 1400-х роках. А от наступний слайд, будь ласка. Це Георгій Нарбут і купюра, до якої доклався і він, і видатний український художник Кільчевський. На ній зображено тризуб в центрі. Тризуб з хрестом. Це тризуб, який перекочував з четвертого типу монет Володимира Святого. Що ж у нас з тризубом? Яка у нас цікава історія? Справа в тому, що тризуб Володимира Святого був відомий в період з 980-х по 1015 рік до смерті Володимира Святого.
Далі, в подальшому, його особистий знак перестав бути відомо, тому що кожен, не те, що київський князь, але і кожен наступний князь, який сидів в Києві, в Чернігові, в Приясові, в Новгороді, в Суздалі, будь-де, мав свої знаки. Тризуб забувається. Проте його знаходять наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Такий історик російський, як Каразін, називає його тризубець, тому що було тризубці, і ця назва, термін був відомий, тризубець, так, Посейдон і тому подібне. Тож, маємо в першу чергу сказати, що коли виникає назва тризубець, то це назва, яку ми з вами придумали, точніше, придумали 200 років тому. Придумали історики. Як називалися знаки князів? У нас в літописах зафіксовано, як вона називалася. Будь-який знак князівського роду, будь це тризуб Володимира Святого, тризуб Ярослава Мудрого, чи зуб Святослава Хроброго, чи інших княжих знаків, вони називалися п'ятно або знак. Тобто таким було п'ятно, чому п'ятно? Це праславянські індоєвропейські мови від слова «птнуть», так? Тобто печать, п'ятно – це щось таке, що насправді викарбовується. Ну, наприклад, як погратися в слова, знаєте, я завжди на лекціях питаю, хто знає походження назви джинси, так? Ну, джинси і джинси. Ну, насправді це матеріал, який вас з Америки з Генуї, як ми говоримо, а насправді джеллера, так, як говорять англійські. Тому і джинси. І, власне, будь-які знаки, вони так само мали походження проєвропейське, спільно мають коріння з індоєвропейськими мовами. Ну, так само, наприклад, як слово «мама», воно існує у всіх європейських мов, «утер», «мазер», так, «мама», або слово, наприклад, «князь», яке так само належить до наших проєвропейського словника. «Князь», «кінг», так, потім, хто у нас ще? «Конунг». «Конунг», так, «конунг». Це все книг, ну просто люди по-різному вимовляли, знаєте, у нас дуже багато в Україні діалектів, так, хтось каже «зелені», хто каже «зелені», ну так само і проєвропейці вимовляли по-різному. Питання так? Так, я так зрозумів, що в 11 столітті у князя Володимира був «птн», так, а не «тризуб». Було «п'ятно», так, ну, тобто всі прекрасно розуміли, що слово «п'ятно» означає… А це десь є підтвердження, так, цьому? У нас вперше єдиний раз, коли ми зустрічаємо щось схоже на опис княжих знаків, це часи Святої Ольги, яка після походів на Древлян почала робити якісь реформи, і в тому числі п'ятнувати землю свою, тобто ставити межові знаки. До речі, слово «знак» це теж є проєвропейським словом, воно, бачите, буква «з» і «с», вони такі спільні. Латиняни кажуть «сігнум», ми кажемо «знак», так? Тобто це наша проєвропейська мова. Тобто, тисячі років тому ми краще розуміли, наприклад, одне одного з поляками, ніж із чехами, ніж сьогодні, а мови розходяться. Отже, слово «пятно», «печать» – це слово «пікти», щось випалювати, «таврувати». Є східний аналог назви «тавро» або «тамга». Так, це все, що наші предки колись ставили розжареним на тварин, на свою худобу. Отже, сам парадокс в тому, що тризуб Володимира забувається. Ну, тому що він виходить з вжитку. Його не згадують, починаючи від смерті князя Володимира. Кожен князь мав свій знак. Коли ж він зникає? Ну, його знайшли історики, добре, знайшли перший срібник. На початку 19 століття Карамзін каже, це тризубіс, варіація назви входить в тризуб. А як він стає нашим грибом? Це дуже цікава історія, тому що якраз в 1917 році Михайло Грушевський розмірковує, здобуває ось владу, Центральну Раду, він розмірковує, а що ж має бути грибом держави? І починаються думки про те, що це може бути козак з мушкетом, може бути архистратих Михаїл, але козак з мушкетом буде точно Гетьманщина, що робити з Лобідською Україною, давайте поставимо архистратига Михаїла, але це знак православний, давати Галицького Лева, але це тоді Слобожанщина не входить. Ну і почали думати, і Михайло Грушевський в одній з своїх статей, він був парадоксальний у нас, керівник держави, тому що до обіду він засідав в Центральній Раді, після обіду йшов в бібліотеки, в архів і писав свою історію до писав. Тож він в одній з своїх публікацій написав, що є такий знак, який, в принципі, був би непоганий. Знак на монеті Володимира Святого.
Якби ми з вами опинилися зараз у 1917 році і запитали, чи знаєте ви ще таке тризуб, то я думаю, що може би менше 1% населення сказало, а точніше, можливо, навіть 5 тисяч, 10 тисяч максимум. Тому що він був відомий виключно за публікаціями в історичних книжках українських. Ілюстровані історії Миколи Аркаса, ілюстровані історії Михайла Грушевського, він був невідомий. Але думка сама те, щоб розмістити його на грошах, була належала Георгію Нарбуту, і він її вставляє в банкноти. І неймовірно, коли люди, навіть ще до прийняття, по суті, державного знаку, державного герба, вони починають розуміти, що це, точніше, з прийняттям грошей, вони бачать цей знак, і тризуб розходиться моментально. Люди побачили спадок держави Володимира. Повіть собі, що бездержавна нація, яка втратила все і знаходилася понад 150 років під контролем Російської імперії та Австрійської імперії, здобуває в один момент свій герб, який говорить, ми спадкоємці Володимира Святого. Нема нічого простішого, ніж сказати, що от ми тут, а тисячі років тому ми були теж тут. Знак з банкнот починають перемальовувати на печатки державні. І, до речі, печатки доби Української Народної Республіки, вони мають різноманітні тризуби, тому що один тризуб малювали з одного карбованця, іншого з двох карбованців, з 50, і вони графічно всі різні. І таким чином у нас виходить парадокс, коли насправді ми опиняємося, можна наступне? Опиняємося в ситуації, коли за 1-2 роки в Україні, 100 років тому, тризуб набуває державного значення. Це великий герб української держави Павла Скоропадського, він повертає козака з мушкетом, але тризуб так само не залишає. Начебто, всього начебто, УНР було при владі півроку, але він залишає тризуб, тому що розуміє, що за цим знаком є щось більше. Ну і наступне, можна? Самі монети Володимира Святого, вони відомі на сьогоднішній день в офіційних збірках, тобто колекціях, нумізматичних, музейних. Їх відомо понад 400 екземплярів. З них велика частка, близько 30, знаходиться в Україні. Все інше вивезли в метрополію. В Санкт-Калінінград, в Ермітаж, в Москву, в Государственный исторический музей. Нам залишили дуже мало їх, але вони у нас є. Отже, це той самий тризуб на монеті Володимира Святого, який послугував для зображення 100 років для Української Народної Республіки та Української держави. І тепер, звісно, хочеться повернутися відразу до історії сьогодення. Можна наступний слайд? 27 серпня ввечері мені подзвонив колега і каже, подивися фотографії, на телефон прислав. Я подивився, я кажу, щось не вантажиться, він давай ще раз. Пересилає, каже. І прислав мені на руці кілька фотографій срібників Володимира Святого. Розсип їхній, кажу, що це? Він каже, тільки що знайшов друг мого друга. Я кажу, давай зв'язуватися з другом твого друга, бо це скарб національної ваги. І дійсно, бачите, теорія шести рукостискань, коли можна від однієї людини дійти до бажаного президента чи там до Біла Гейтса, вона спрацювала. Я зв'язався з знахідчиком скарбу у городниці, на Случі, Сергій Комар, історію ви, я думаю, цю бачили, чули. Це було десь 9 вечора. Я кажу, скарб національного значення, скільки монет? Він каже, 32. Я кажу, як знайшов? Копав, тільки що пісок. Кажу, значить так. Скарб національного значення треба здавати державі. Людина каже, та, а що це? Я кажу, це срібники Володимира Святого. Він каже, ну добре, будемо здавати державі. Я кажу, негайно дзвони голові селищної ради. Каже, 32 монети знайшов, завтра здаю. Так я зробив, 10 ранку, я був у городниці Новоград-Волинського району, запросив колег журналістів, обдзвонював до 11 ночі, перепрошував, але надійно треба було підтримати. І 28 числа, 10 ранку, Сергій Комар починає здавати ці монети. Це мої фотографії з періоду здачі. Я виміряв кожен срібник за протоколом, бо знаєте, в наших калідорах дуже часто щось губиться насправді. Особливо, коли нема якоїсь четвертої гілки влади, яка представлялася через медіа. На 28 число, 10 ранку, було 32 срібника. З них 5 належало Святополку Окаянному, син, ну не син, а прийомний син Володимира Святого. Там була така родинна трагедія, Володимир вбиває свого брата Єрополка і бере його дружину собі за дружину. Вона вже була вагітна на якомусь там місяці.
народився Святополк. Син не син, родич. Тож 28 монет Володимира Святого, 5 монет верхніх – це монети Святополка Каянова. Святополк правив в Києві до 1018 року. Відповідно, весь скарб датується монетами Володимира десь 1010 років, 1018 рік. Скарб закопаний після 1018 року, очевидно, що не найближчі якісь там місяці, як Святополк перестав правити нашою державою. На наступний день приїхали археологи на це місце, можна наступний слайд? І зробили археологічний розкоп місця знахідки. Це такий пагорб, там біля Случі зазвичай беруть пісок. Просто беруть пісок для своїх потреб, мешканці, городниці. Там він хороший. Коли я приїхав на місце, то я не подав жодного виду, насправді, коли побачив те, що було. Була така сіра плямка отак от. Це означає, що там була яма. Як ми, археологи, визначають, що де яма, знаєте, якщо ви будете щось копати, цю землю викинути, ви перемішаєте ці шари, як пірога, потім засипаючи, він буде іншого кольору. Ну, бо ми, кажучи, сіру тут засипали вниз. Я побачив цю ямку і, безперечно, відразу сказав археологам. Археологи приїхали вранці, зробили розкоп, знайшли ще 6 монет. Таким чином сам скарб став 30, складатися з 38 монет. Додався один Святополк і 5 монет Володимира Святого. Найсмішніше в цій історії, знаєте, що було? Коли знайшли 5 монет, археологи кажуть: Сергію, а от ти брав пісок? Він каже: так. Тут ж глина. А? Тут ж глина. Це така фотографія, пісок насправді. Так. І йому кажуть: а ти брав пісок? Ну, так каже, брав, набрав один, що вдруге, потім вони посипалися. Бо він цю яму в розрізі просто завів і не почав висипатися звідси. Вони кажуть: а можеш ще ці, що з тими мішками? Ти їх в цемент кинув? Та ні, каже, такий переполох був, що я їх просто в машині. Вони кажуть: а ну-ка, відкривай машину. Він приїхав, каже, да ось вони. Перевірили два мішка, в одному мішку знайшов ще один срібний. Ну, що здавалось би, такі от нюанси. Можна наступне? На сьогоднішній момент ось вони срібники так виглядають. Серед них є різної якості, але всі вони карбовані. Домішок срібла був не 100%, а десь там 80, 70, 90%. Відповідно, вони темнішили або в бік чорного кольору, як окис срібла, або в бік зеленого, як окис міді. На срібниках Володимира, ось, наприклад, Володимир на престолі, на троні, у нього імператорська корона, хрест в руках, як скіпетр, і на іншому стороні тризуб. Можна ще наступне показати? Ось так само це обламані, але в принципі, чому я показую ці два, тому що вони до реставрації – це найкращі екземпляри, які найменше постраждали від цього патинування, тобто від виходу окисів металу. І ось ще один тризуб. Отже, таким чином у нас склалося, що насправді у нас тепер відома дуже величезна колекція з 38 срібників. Державний фонд до цього володів 34 або 36. Ми зараз його збільшували вдвічі. Можна наступний слайд? Але я говорив, що тризуб – це саме знак Володимира Святого. У нас є різні знаки, і ми сьогодні з вами на них подивимося і спробуємо разом продумати всю цю історію з княжими знаками, з їхніми питаннями. Скажіть, будь ласка, де карбувались от дані ці срібники? Тобто ці знахідки ви досліджували? Всі срібники карбувалися візантійські. Сьогодні у нас у істориків є переконання, що це був київський двір, саме княже городище. Можливо, ще докарбовували монети в Чернігові, тому що ми знаємо, що в Чернігові дуже багато знаходять підробок візантійських та арабських монет. Тобто там був двір якийсь монетний теж. Так чи інакше, чому срібники карбувалися в Києві? Для чого взагалі срібники? Це, наприклад, срібник Ярослава Мудрого. Починаючи з 8-го сторіччя, тобто з 700-х років по 1000-й рік, арабські країни знайшли величезні поклади срібла у себе. І вони почали карбувати монету срібну, яка називається дирхем. Він вагою десь близько до 3 грамів, 2 грамів. Цей дирхем був настільки поширений, що він виконував роль обігової монети, яка забезпечувала повністю ринок. Але у нас в Росії не було срібних копалень, тому, відповідно, ми не могли цю монету карбувати самостійно, та й не було потреб. Арабський дирхем був як євро, кажучи. Але у нас в Росії була дорожова одиниця – це гривна, від слова
грива, загривок. Це погоє слово від такої певної гривни, прикраси у вигляді такого обруча, литого чи простого, який був одиницею виміру. Він важив десь 150 грамів. І з цих от гривень почали робити зливки, так звані київські гривни, новгородські, чернігівські, дуже багато сьогодні варіантів. Гривни це було 150, від 150 грамів брусочок з срібла. Обігова монета була срібною, тому що такою 150-грамовою одиницею можна було купити там за 40 штук, наприклад, якесь сільце невеличке. Так? Але ж на базарі з нею незручно. І тому обігова монети були срібники, які карбувалися в неймовірній кількості. До недавнього часу вважалось, що срібники виконували роль такої не просто монети. Це була не монета, а це була візитна картка. Тобто якимось послам, якимось купцям давали, начебто, щоб показати, що є держава. Насправді на сьогоднішній день з цих от відомо вже під 500 срібників Володимира Святого, з 500 монет близько на сьогоднішній день нараховують 300 різних штемпелів. Тобто вони карбувалися 300 різними матрицями, що засвідчує, ну кожна матриця це від 500 до кількох тисяч монет, що засвідчує, в принципі, що ми сьогодні говоримо про те, що наші срібники – це була бігова монета, яка забезпечувала ринок розмінної монети. Ну, даєш один срібник, купляєш собі куртку або якогось мужика хорошого. Гривня не забезпечувала це. Печатка з князя Святослава, батька Володимира Великого, на ній зображений двозуб. Володимир, для того, щоб відрізнити свій знак від батька і знак свій від своїх двох старших братів, робить тризуб. Ярослав Мудрий залишає тризуб Володимира, а бачите, він має іншу композицію, ще з кругляшком на горі. Є і інші знаки, дуже такого ажурного виконання. І побачимо, що між знаком Володимира, між знаком Ярослава, Святослава, синів Володимира, вони виконуються в різній манері. Ми маємо розуміти, що мода весь час була і існувала. Мода на різні декорації. Якщо це було прості рубані лінії, то це прості. В металопластиці могли бути такі скандинавські мотиви з завитками. Значить, це була мода. Ніщо інше, як можна наступне. Ми повертаємося до монети Володимира. І що нам необхідно з вами розуміти? Що на монетах Володимира, через те, що матриця, яка карбувала цих монет, було на сьогоднішній день відома десь 300, то на кожній з монет цей тризуб малював хоча і під один стандарт, але кожен різчик міг допустити так. Вище це середній тризуб, менше середній значок, десь тут опустити, десь не домалювати. Бувало з такими плетінками вставляли, бачите, вони різні всі. Це залежало від майстра і від того, які він додавав від себе елементи. Чому ми говоримо про те, що ці елементи важливі для нас? А тому що ми зараз розуміємо з вами, що насправді в цьому знакові важливо було лише одне – це його загальна графема, тобто загальне зображення. Три зуб з ніжкою внизу. Як він прикрашався якимись там списовинними закінченнями, чи якимись тут додатковими елементами, чи скандинавську в'язь такими от, як цибульками. Для нас це не важливо, і для різчика було не важливо, і для Володимира Святого, який він бачив, це було не важливо. Основний елемент – це був виконати оцю от фігуру у вигляді тризуба. Насправді, з цим якраз князів і впоралися, майстри. А з приводу того, що ж сталося з тризубом після смерті Володимира? Він перестав правити, на його кордонах держави, князівств, інші знаки почали з'являтися від того, хто керував нашою державою. Русь почала ділитися, відповідно, кожен князь свої кордони позначав своїми знаками. І я зараз вам продемонструю приклади цих знаків, княжих знаків, для того, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки вони є унікальними, поширеними, і як вони в цілому кожна ступня. От, будь ласка, це знаки 12-го, початку 13-го сторіччя. Якщо ми з вами побачимо, то ми можемо гадати, що насправді кожен князь відмінював знак так, щоб він був неподібний на знак батька, неподібний на знак своїх братів. Щоб він міг точно підійти до межового стовпа десь, чи якогось кордону, чи до якоїсь майстерні, сказати, так, це знак мого брата, а це мій знак. Відповідно, ось цих от тризубів, бачите, виникають двозуби, коли забирають середній значок.
А, наприклад, оці знаки, подібні до багра, ось і ось, вони виникають ще простіше. Вони тризуб перегортається, і одна частина його ділиться. Цих знаків на сьогоднішній момент ми можемо, в принципі, нарахувати кілька типів. Це тризуби, двозуби, знаки багровидної форми і ще специфічні знаки, які нагадують літеру «Ж», але «Ж» подібними їх сутозатичні перекування називали ми. Для чого ці знаки використовувалися? Можна наступний слайд? Їх зображували на денцях Гречки, показуючи, де княжа майстерня. Тому що все було навколо економіки. Русь була економічно розвинутою, потужною державою. І разом з цими знаками у нас є знаки на денцях різної форми, які позначають різних власників, сильних князів. І що найцікавіше, що княжий знак завжди був, навіть якщо там щось додалося, щось віднялося, він завжди вгадувався. І жоден з знаків звичайних майстрів не міг його просто-напросто повторювати. Наведу ще кращий приклад, тому що держава наша, ми зараз уявляємо, як держава сьогоднішня, це кордон, це закон, це правителі, це грошова система якась. В ті часи держава це була династія, монарх. Монарх міг бути володарем однієї держави, стати володарем іншої держави. Ну, якщо ми з вами подивимося на 1300 роки, наприклад, певний час нашим монархом був Людовик Анжуйський, король Угорщини, насправді який був принцем французької династії. Тобто в той час династія означала, а не кордон якусь державу. І от коли ми побачимо на знаки звичайних майстрів, можна попередні, і побачимо знаки ці, вони тут найрізноманітніші, але ми завжди з вами побачимо, що він обов'язково має два елементи. Це бокові стіночки, так? Ось. І обов'язково якась ніжечка вниз. Бокал. Бокал, пивний, рюмки, не знаю. Можна сказати, такі от тризуби християнські, так? Закуски бокал. Все, що завгодно. Але обов'язково ці елементи впізнавалися. До чого я сказав, щоб розрізняти? Так от, держава, сама династія розрізнялася. Не просто її знаки були, можна було впізнати будь-де, а сама династія. Якщо до вас 800 років тому прийде людина і скаже, я людина на ім'я там, Святослав, Святополк, Ізяслав, Мстислав, Володимир, Ярополк, Всеволод, то перед вами буде князь. Тому що у звичайних людей не було таких імен. Всі імена династії Рюриковичів, Олег, Ігор, так, скандинавські, потім Ярополки, Святополки, Всеволод, Мстислави, Ізяслави, Володимири, Ярослави, і Мстислави, дуже-дуже багато цих імен. Це було виключно імена династії. Звичайна людина не мала права це ім'я собі мати. Так само і княжі знаки, які були абсолютно відомі всім. Можна наступний слайд? Ще треба розуміти. Ще раз наступний. Щоб простіше просто навести цей приклад знаками, кожен князь мав межу своїх володінь. І це саме там Болгарія чи? Ні, це Росія. Ні, це Росія. Білорусь. Болгарія, тут Борел, я бачу, ну не знаю, може. Може це український стовпчик межовий, польський, так? Це ділить на сектори, ділить кордони. Знаки ділили кордони. Уявіть собі, що 700 років тому, коли представників династії Рюриковичів по всій Русі було понад 100 одночасно, і кожен з них володів якимось майном, вони все це позначали своїми знаками. Чому необхідно було позначати? Тому що знак не просто маркує тут того земля, тут того земля. Справа в тому, що Русь була економічно розвинутою країною, дуже потужною. І основні кошти були не з урожаїв, не з військових походів в 12-11 столітті. Основні кошти були за рахунок того, що йшла торгівля. І, наприклад, ми побачимо історію київських князів, то можемо інколи зустріти, що один князь міг 4, 5, 6, 7 разів княжити в Києві. Один князь міг в Києві княжити кілька тижнів, місяць, півроку. Для чого йому набирати війська, щоб зайти в Київ і правити там кілька місяців, і потім швидко втікти? Авантюра. І інколи такі молодші приходили. Ні, не авантюра. Справа в тому, що держбюджет тоді
складався не в кінці року, а держбюджет був постійний, постійне нарахування. Хтось приїхав в княжу волость, територію, заплатив мито. Хтось приїхав в місто, заїхав в місто, заплатив мито. Виїхав з міста, заплатив мито. Приїхав контрольовані річками шляхи, заплатив мито. І тому прибуток був постійний. Тому постійно наші князі свої території маркували. Від цього і походять наші ці різні самі знаки. Можна наступний слайд? Як вони розвивалися? Ну, справа в тому, що у нас є дуже мало знаків, які насправді мають підпис, чий це знак. Такі підписаними знаками є знак Володимира Святого на монетах, Ярослава Мудрого на монетах, князя Святослава на печатці і ще декількох князів, які ми знаємо точно, що це його знак. Часто ми знаходимо персні, печатки, якісь інші артефакти, де знаки не підписані чиї вони. Але ми можемо інколи скласти генеалогічну табличку. Княже знак Ігоря, Святослава, Володимира, Ярослава, Святослава невідомо, хоча був київським князем. І от Олег, бачите, і тепер подивіться, як з цього знаку виникають інші знаки. Так? Тут друге перехрещення з'являється, але зникає центральна паличка. Так? Цей князь після батька успадкував і знак, і те, що залишилося перед старшим братом. І ось вони так ознаки, всі вони видозмінюються, що демонструє нам цю техніку зміни знаків. Коли ми говоримо про тризуби, то можна наступне. А от ще одне цікаве. Це Володимир Мономах. Ось його знак. Да, сина Мстислава перехрестя забирає, але дуже подібне. Ось у цього Юрія, це Юрій Довгорукий, він теж забирає перехрестя, але додає сюди значок. Інший син Володимира Мономаха спадкує від цього. Ну, то вони, як кожен підростав, отримав своє володіння, то він отримав вже після смерті навіть батька, а від старшого брата. Брат йому виділяв. І вони, відповідно, змінювали, бачите, дуже чітко видно, як вони змінювали. Підріс, батька нема, від старшого брата отримав, виділився від старшого брата. Ось там ті самі історії. Так княжі знаки еволюціонували і знайшли, скажімо, свою еволюцію, яку ми інколи можемо схопити на рівні кількох династій, але не більше. Можна наступний слайд? Ось тризуби, наприклад. Так? Вони відомі у нас з полоцьких князів. Полоцькі князі, їх було менше. Вони були окремі від Києва дуже довгий час, вони, в принципі, були дуже великою автономією в Київській Русі. Полоцькі князі залишали тризуби, але додавали якісь елементи незначні. Але залишали тризуби. Це дуже цікаве явище, тому що саме полоцькі князі і князі галицькі, так само через те, що це були маленькі династії, на ці землі ніхто не претендував, вони залишали тризуби у себе, змінюючи виключно якісь елементи. Можна наступний слайд? Підсумовуючи нашу розмову, хотів би просто з вами погратися виключно в математичну таку гру, пов'язану з княжими знаками. Умовно, це княжий знак, хрест, так? Щоб ми зрозуміли, як воно утворювалося. У цього князя є два сини, то три сини. Кожен з них видозмінив хрест для того, щоб свій кордон десь позначити. Легше за все, коли існує на дереві, на якихось дубах чи на якихось камінях знак батька, і ти просто щось там докреслюєш до нього. Це легше за все. У цих трьох синів є по троє синів, умовно кажу, ну, династія була набагато більше, розумію. І от, як можна видозмінити просто так? І якщо ми подивимося на нижню грань, то ми всі будемо бачити, розуміти, що всередині є хрест один. Але, наприклад, між цим знаком і цим, ну, мало хто знайде якоїсь спільності. Так і з княжими знаками Рюриковичів, що можна дуже багато їх дивитися. І наступний слайд, будь ласка. І за цією схемкою ми можемо просто-напросто подивитися на ці нижні знаки, так, які, в принципі, є нащадками тризуба, так, але вони перегорнуті вже від тризуба, у них відділилася одна з частиночок. І утворюються вже знаки, взагалі, які можна, ну, з тризубом тут мало що нас об'єднує, так, але це знак, який використовували кілька князів одночасно, які були настільки бідні, що не розділили свої землі. Можна наступний слайд.
Ця еволюція, яка теж для нас цікава в контексті того, що княжі знаків були митні пломби. На одній стороні був княжі знак і на іншій стороні княжі знак. Тобто пересікаєш кордон, тобі митник ставить пломбу, про те, що твій товар вийшов з одного князя, його княжі знак, і зайшов на територію іншого князя, інший його княжі знак. І от увіть собі товарообіг настільки великий, що постійно було робити необхідно нові матриці. І от якщо це у нас верхній ряд, це те, що от якраз показано, два княжих знаки, то чим більше робили цих матриць, тим знаки самі псувалися. Бачимо, що тут залишалося вже якісь, щось додавалося, щось зникало, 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 і на момент еволюції цього знака ми бачимо, що в матрицях там, протягом кількох десятків років, умовно кажучи, залишилися виключно такі місяці хрести. Тому що різали з різних матриць, так? А скажіть, а знайшли вони відображення на віслих печатях, наприклад, оці знаки? Так, у нас в період з 1130 по 1140-50 роки був загально прийнятий тип на вислих печатках, де на одній стороні зображували святого патрона князя, тобто Всеволод Ольгович, київський князь, був хрещений Кирило, був на одній стороні святий Кирило, а на іншій стороні його знак. І дійсно, на сьогоднішній момент десь відомо близько понад 50 печаток різних князів з княжими знаками. Потім вони були замінені іншим типом печатки. Це взагалі теж дуже цікава розмова. Можна наступний слайд? Якраз до нього ми. Ось, наприклад, знак з архістратигом Михайлом, невідомий князь, і його княжий знак на печатці, що засвідчує саме так, як вони були в вашому питанні. Ну і тепер, друзі, говорячи про княжі знаки, що нам необхідно з вами зрозуміти одну річ. Можна вище. Вище. Кому з вами дивитися на ці княжі знаки, які побутували, а це, я не знаю, скільки їх тут, може там 3-4 десятки. Уяви собі, що на сьогоднішній момент у істориків, які займаються цими знаками, зафіксовано понад 300 знаків. Понад 300 різних. Тризубів, двозубів, знаків богоровидного, знаків подібних до дреже. Ці знаки зникали разом з династією, разом з його власником. Проте деякі знаки залишалися за родинами, які були дуже бідними і там, де не можна було зробити майно. Ну, наприклад, 5 братів володіють 2 селами. Так? Всі 5 князів, але 2 села, ну, якось, що там ділити вже. І цікаво, що саме в такій от манері одна з його Крюліковичів не поділила свої знаки, і цей знак став їхнім загальним знаком. І так цей знак зайшов у... Зараз його покажу вам. Зайшов у польські гербівники під назвою. Можна нижче трошки. Ще. От. І от, наприклад, оцей знак, він не змінювався князями, тому що дуже дрібненьке було господарство. Вони були князями, не ділили нічого, знак у них був один завжди спільний для їхнього роду. І цей знак, тільки перегорнутий цим гору, зафіксували в 16 сторіччі в польських гербівниках під знаком, під назвою Огінський, під прізвищем князів Огінський, а ще назвали його Бравою. І це унікальне явище, коли княжий знак зайшов в польські гербівники. І це от двозуб, по суті, він в польських гербівниках під назвою Огінський або Брама зафіксований за двома княжими родами – Огінський та Позини. Але перегорнутий. Але перевернутий, тобто цими розгалуженням до гори. Отак вони зафіксували. Тож, по суті, княжі знаки, вони зайшли в геральдику, чому кажу, не в польську, а в Річ Посполицьку геральдику, в 16 сторіччі Попровський в своєму гербівнику фіксує цей знак як загальний знак, як герб династії князів Огінських та Пузин. І от говорячи про княжі знаки, можна тепер на. Гору підняти. Ще.
От це. Говорячи про тризал і його таємницю, ми з вами тепер маємо сказати наступне, що насправді тризал не є першим знаком. Батько Володимира, як і його дід Ігор, користувалися двозубами. І шукати походження тризубу нам необхідно звідки з боспорських тризубців чи з якихось сарматських знаків, тому що ми прекрасно знаємо, що тризуб походить від двозуба. Але що означав двозуб, ми з вами не дізнаємося, тому що можна нижче пустити. Нижче. Ще. Наприклад, попередні картинки. Тому що, наприклад, ми з вами не знаємо, що означав двозуб, тому що двозуб міг бути десь отут, так? Якийсь загальний скель. Можливо, перед цим був інший знак. І очевидно, скоріш за все, у батька Святослава Ігоря або того, хто правив перед Ігорем, був якийсь інший знак. І на сьогоднішній день ми просто з вами фіксуємо в тих понад 300 знаках, що в нас є знак Святослава, умовно оцего, так? І його нащадки. Але ми не знаємо, що передувало двозубу князя Святослава. І тому сказати, що означав двозуб Святослава, неможливо. Так само неможливо сказати, що міг означати знак його сина Володимира. Але є одна цікава деталь. Можна зараз скажу. Вище піднімати до початку. Ще. Отут. Але ми з вами можемо сказати, що ці знаки, княже, оформлялися в різний спосіб. І кожен з князів на період 11-10 стріччя вкладав якісь свої змісти в цей знак. Наприклад, князь Ярослав Мудрий зобразив знак, схожий на тризуб, але він схожий на який. І що князь Святослав казав, бо ось є знак, а ось він його малює так, що він схожий був на який. Для чого? Можна дуже, дуже довго думати, і в принципі є теорія хороша запорізьких істориків про те, що не просто це княже знак, а в ньому впізнавали якір, тому що Ярослав Мудрий спадкував ідею перенесення християнства і створення другого Єрусалиму в Києві, а якраз якір був символом святого Климента Папи Римського, одного з перших святих, який був вбитий в Херсонесі, в Севастополі нашому сьогоднішнього, так, ще на початку там, другого сторіччя. І Ярослав був дотично того, як він з батьком переносив мощі святого Клімента, символ якого був Якір, переносив в Київ. І він це всім розповідав, всім делегаціям, які приїжджали, французи приїжджали, німці. Він казав, так, я витягнув цей Якір, я витягнув цього святого Клімента. А цей Якір, до речі, вони дійсно, коли святого Клімента знайшли в морі, бо його вбили прив'язаним до Якоря, то знайшли там і Якір, і перенесли тут собор, який в Херсонесі, в Севастополі зараз знаходиться на місці Херсонеса, де він зберігався. І, можливо, Ярослав вкладає не просто знак, а якусь ще думку. Що вкладав Святослав в такий знак, двозуб, в таке намалювання? Теж можна думати, але знак Святослава дуже подібний на знаки, які, наприклад, мали болгарські царі за графічним виконанням. А Святослав воював в Болгарії, він себе бачив їхнім володарем. Відповідно, діти Володимира Святого, це, до речі, знак теж Ярослава на вірших знаках так званих, які носили княже посадники, ми так реконструюємо, для того, щоб їх визнавали від якого князя. Ось такі можна було бачити. Ось знак з пташкою на горі. Тобто кожен князь, окрім того, що він показував свій княжий знак, міг його ще якимось чином додатковими елементами прикрашати, вкладаючи ще якусь думку. Тому, говорячи про знак Володимира Святого, можна нижче. Ні, отам до сріба. Оце, наприклад. Тому, наприклад, коли ми бачимо знак Володимира Святого, то ми бачимо, що він виконаний в скандинавській манері. Що він цим підкреслював? Ну, очевидно, що його піддані скандинави, в тому числі, цю моду принесли вже як 100 років. Тому він його виконав просто за стилем модним на той час. До речі, деякі дослідники бачать, що тут насправді якісь ножі зображені, як символ скандинавського правління, я не знаю, будь-які моменти. Але ця моя промова, до чого вона ведеться? До того, що
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що таке тризуб. Ми можемо тільки сказати, що це знак, який Володимир взяв, щоб відрізнятися від знаків батька і від своїх двох старших братів. Це перше. Друге. Ми не знаємо, звідки походить вузол Святослава. Ми не знаємо генеалогію повністю. Це друге. Третє. На сьогоднішній день існує понад 40 окремих теорій походження тризубу. І ми починаємо від того, що це знак, який в нас прийшов від боспорських князів, завершуючи тим, що в цьому знаку зашифровані якісь літери. Але я сказав, що кожен віщик малював по-різному, і ці літери можуть бути завжди по-різному. Головне, що цих понад 43 теорії, вони пояснюють, намагаються пояснити тризуб, але ніяким чином не пояснюють, а чому були після нього інші знаки, а чому до тризуба були інші знаки. Чомусь пояснюють саме тризуб, тому що, можливо, це загадка, можливо, тому що це якийсь унікальний момент. Нам з вами треба розуміти, що ці 43 теорії, вони не пояснюють тризуб, вони не дають концепцію. Ну, наприклад, одна з них – це тризуб Посейдону. Питання. Добре. Володимир знав, це тризуб Посейдону. Або тризуб боспорських царів. На мене так були. І ми з вами запитуємо. Добре. Є Володимир. А як тягнеться тризуб, якщо він змінний? Що це один з елементів, який змінюється. Як він проходить тисячі років еволюції, щоб повернутися? Немає відповіді. Нам кажуть, це знак трійці. Добре, це знак трійці. Але ми знаємо, що Володимир користувався тризубом до хрещення. Тоді якої це трійці? Незрозуміло. Добре, кажуть, тут зашифроване послання нам. Справді, у візантійців була традиція малювати знаки з літер, які складалися, так звані монограми, в яких вкладав, власне, наприклад, там, Петро Ефат, так, титулу, посаду. Але ми з вами так само розуміємо, що кожен знак на цих монетах відрізний. І можна літеру тут побачити, або тут не побачити. Тож, друзі, маємо з вами, насправді, такий от період, можна на ілюстрацію нижче. Трошки нижче. Ай, це кажу згору, так? Ні, стоп, туди, нагору. Ось тут. Таким чином, що перед нами є? Перед нами є у Володимира, виключно ми знаємо, 40 дуже окремих тризубів. А сьогоднішні дослідники досліджують тризуб Володимира, який взяти з його четвертого типу. Його тут, до речі, немає. А ось він, хіба що. Так. Але дослідники досліджують саме цей тризуб, який намальований графіками 100 років тому. І намагаються якесь золоте січення там побачити, якісь пропорції унікальні. Вони не є унікальними пропорціями, бо вони змінні. І сокола. Воля сокіл, так. Ну тоді, якщо сокіл Володимир, то батька не сокіл, а просто голове тіло, так виходить. Так, от, бачите, і кожен знак має свою різну абсолютно специфіку. Так? Знаєте, я колись хотів для себе зрозуміти, да, от, розповсюдження цих знаків, да, от, якби карта Київської Русі, да, де вона себе, ну, як вона, де вони використовувались, да, вони ж використовувались в осередку, да, з ними не розраховувались там, з Китаєм там, і взагалі, да, вони у себе, да, це місна валюта, будемо казати. Так? І хотів би також провести, ну, де вони знаходились взагалі? В Болгарії, да, вони знаходились, да? Так чи ні? Ці наші монети Київської Русі. Так. Я тоді чому? Я задав перше питання, коли я сказав, де їх чеканили? Так? Ви сказали, де? Київ. Так. І от мені далі я хочу зрозуміти, наскільки вони були представлені в той же Польщі, да? Були щось зв'язано з цими монетами чи ні? Перше, наші срібники, монети, які чеканив активно князь Володимир, чеканка зупиняється на ньому активно. Його син Святополк чеканив три типи монет, які дуже рідкісні є, і які, по суті, вже не забезпечували місцевий ринок. Ярослав Володимир чеканить монети, і до нашого часу дійшло їх всього 10 одиниць. У нас чеканили монети, якщо ми говоримо про чеканку, то це чеканили в тому таракані, це східна частина Криму і західна частина Таманського півострова.
Там чекали у мене ті місцеві князі, які приїжджали до Києва, до Чернігова, переважно. Чекали, там один навіть посадник Ратибор. Але монети наші не виходили за кордон. Чому? Тому що перші срібники Володимира мали хороше місце срібла. А наступні князь поступово зменшував кількість срібла в монеті, замінюючи її міддю. Тобто зниження якості. Так, йшла девальвація. І в Європі прекрасно розуміли, що девальвована монета, де князь трошечки свій махлює, вона, звісно, коштує менше. В цілому, якщо ми говоримо про кордони Росії, то срібники не виходили за кордони Росії, а забезпечували їх наш внутрішній ринок. Тому скарби найбільше і знахідки монет ми фіксуємо. Це Київська область, Чернігівська область, там, де були річкові артерії найбільше. Зрозуміло, Дніпро, в Києві закінчується річкова артерія Дніпро, такий потужний, так, Десна, Прип'ять, а знаходять їх. Ну, найзахідніше це знайшли в 1800-х роках, на початку 19-го століття, в місті, я забув, Пінськ, так, Пінськ, сьогодні це Білорусі, на Полісі. Для території України сучасної Городницький скарб є найзахіднішим скарбом монет. І через це ми просто маємо розуміти, що наш ринок концентрувався в містах великих. Тому що в якомусь селі, ти для того, щоб отримати курку, ти його перше вирощуєш. Для того, щоб купити собі ножа, то ти виростив дві курки і поміняє їх на ніж. І для цього не було необхідності в такої от в обіговій монеті. Обмін. Самі операції ці здійснювалися міськими мешканцями, тими людьми, які мали розплатитися чимось. Але ми ще не забуваємо, чому срібник не виходив за межі Русі. Будь-яка монета. Це унікальне явище. Чому? Ну, можна тут 3 грами срібла, так? Монеті в ній. Можна чеканити монети будь-кому, можна зараз, але тоді монета, які зображалися регалії монарха, це було щось, що охоронялося законом. І уявіть собі, що цей срібник, якщо ми візьмемо три. Якщо ми візьмемо з вами 10 срібників і переплавимо їх на срібло, то за вагою для цінової монети це буде на 11-12 монет. Це під час емісії, під час карбування монети князь забирав частку ціни срібла собі. Тобто ціна срібла монети була вищою. 10 срібників розплавимо і віддамо їх знову на чеканку, то начеканять нам 8 монет. Це те, що є податок володаря на монету. Монета завжди коштує дорожче, ніж колом срібла. І от тому, коли Володимир Чекан свої монети карбував, то безперечно вони закладалися ще це от податок держави, 10-20% на користь скарбниці. Тобто одна монета 3 грама срібла, з неї можна було купити щось, що коштувало, наприклад, 2 грама срібла, прошу, 4 грама срібла. Відповідно, чеканка – це ще був прибуток на княжу скарбницю. І тому, але це було 3 грама срібла, зрозуміло, що з ним можна було виїхати і продавати там, робити. Але коли знижувалася ціна срібла самого ще плюс, тобто залишали 10% чи 20% міді, монета ще знецінювалася більше. І тому, коли Володимир почав чеканити монети з чистого срібла, вони розійшлися на ювелірні прикраси, бо це чисте срібло. А монети, які мали менше, частку срібла, то вони в Європу і не могли зайти, тому що вони вже були знецінені, по суті, в чверть або навіть в третину через це. Тому наші срібники, вони не виходили за межі Русі, ну, можливо, ну, принаймні, я знаю, що за кордонами Русі не фіксуються знахідки наших монет. Знаєте, я от слухаю вас, і ви завжди кажете про Русь, про Русь. Монети де чеканились? В Києві? В Києві. В Києві, так. Да? Чому ви не кажете Київська Русь? Може, держави такої не було Київська Русь. Можна Київська Русь. Кабінетна назва. Я би міг використовувати термін Україна абсолютно. Тому що це середньовічна назва України, Русь. Як і ранньомодерна назва України, Войська Запорозька, яка мала поговорити Німеччина. Я вживаю термін Русь, і цей термін, знаєте, він знаходиться, він політичний в першу чергу. Якщо ми так за нього почали говорити.
всі знали, що існує Русь 400 років тому, що існує ця Русь. Так, так, так. Потім, коли почали писати історію Росії в 18 столітті, то російські історики вигадали таку назву, а як же Русь перенести до них, до Москви? Значить, треба вигадати так, що тут Русь перестала існувати і з'явилася ще одна Русь. І так у нас в 19 столітті виникає назва Київська Русь, перша, не перша. А потім Московська, Володимирська Русь, Новгородська Русь, Залеська Русь і потім Московська Русь, Володимирська, Тверська Русь. Вони почали дрібнити цю назву, щоб показати, що Русь – це таке щось кочевне назва якась. І вони так і надрібнили, що в 19 столітті нас назвали Київською Русью, а те Москов. Тобто урівняли всі Русі вправі. А от зрозуміло, що Київ і Москва – це різні абсолютно території з іншого народу, так? Потім що сталося? Потім сталося в 20-му столітті інша гонка назв. Коли утворився Радянський Союз, Совєтський Союз, то до 35-6 року від собі, що в підручнику всі казали «братські народи, великий русський і великий український народ». А потім питають в партійці, як це може бути одна країна, і тут два великих народи. І десь з кінця 30-х років почав казати «великий русський народ», український, ну і менші русам, і русам менше залишилося народності. От. І в той самий час, починаючи з 40-х років, намагається назву Київська Русь витіснити, бо столиця ж в Москві. І виникає інший термін – Древня Русь. Все, Древня Русь – це, знаєте, це як машина. А яка це машина? Мерседес, Ламборджині чи Жигуль, не зрозуміло, так? Машина. Існувала перша машина, а потім з'явився москвич. Так само і тут. Древнеруське государство. Так, а де воно? А так воно і в Новгороді, воно і в Полоцьку, воно і в Москві. Древнеруське государство. І от тоді наші... Так. І от тоді наші історики почали битися з Михайлом Юрійовичем Грачевським, почали битися і казати, відновлювати термін Київська Русь, який був дійсно кабінетним, який був імперським. Але він підтримував ідею те, що Київська Русь була. І вони весь цей період з 9 там, по 13 століття називали Київська Русь, що, звісно, дуже від цього скорбило у науковців з Москви, з Ленінграду тодішнього, тому що вони противники були. І я завжди кажу, знаєте, в 2012 році в Росії святкувало 1150 років російської государственності. Тобто вже не просто. А я кажу, ну чому в 2012 році вони святкували 1150 років російської государственності, це прихід Рюрика в Новгород. А чому ми тоді не святкували 1150 років утворення Київської митрополії, коли князь Аскольд хрестився? Кажу, оце був би що такий ляпас просто, знаєте, десь государственність лапті почали носити, да? А десь митрополія утворювалась православна, так? Ну, на війні гуманітарній ми програємо і ще, очевидно, будемо проживати, поки не будуть вкладати гроші в нашу історію. Тому що найбільший прибуток Росії за останні 10 років принесли історики. Ви знаєте як? Його не обчислюють навіть в трильярдних доларах. Тому що російські історики почали казати, Крим наш, сформували цю тезу. Цю тезу передали новинарям. Новинарі почали казати, Крим наш, Крим наш, Крим наш. Маємо збитки тут не про фінансові, тут про державні скидки. Взагалі така теза є, що русські і Русь, то як Роми і Рим. Як хто? Роми і Рим. Русські і Русь. Як Роми і Рим, так. Ну, це зрозуміло, гра світ, коли валахи себе почали називати румунами, так? Тут справа в тому, що назви дуже часто, я припрошую, ми вже так підходимо до загальної якоїсь теми. Назви. Це війна назв точиться на перше у нас сторіччя, на тисячоліття. Наприклад, ніхто ж не казав, що Рим буде щезнув, коли Візантійська імперія, кабінетний назв, термін, себе називало Римською імперією до часу падіння, до 15-го сторіччя. Це не було Візантійської імперії ніякої, як і Київської Русі. Вони себе називали Римською імперією. Нікуди не дівся Рим, коли німці себе називали 500 років Священна Римська імперія германських націй. Нікуди не ділися Рим, коли румуни, ще 200 років тому, які мали назву Волощина, князівство Волоське, стали себе називати Румунією, тобто римлянами.
назви крадуть. І повірте, що коли в 1721 році Петро сказав, що його держава тепер називається Росія, так? Бо Русь грецькою мовою Росія, Росіас, то ніхто ж тоді всі сказали, ну так, окей, ну Київ же ж. Ну так. Ну, але всі назви, повірте мені, що назви, вони як і герби. Герб Сполучених Штатів Америки, ми правда завжди бачимо, герб – це орел. Це римський орел, який… Одноголовий, так, а не залишився. Ординський. Тобто у них теж є якісь натяки на те, що вони належать до європейської римської цивілізації цієї. Ну, підсумовуючи по тризову, просто скажу кілька моментів. Перше, ми маємо знати, що це один зі знаків, який ми зафіксували з чеканкою монет Володимира. Не було б монет, ми про тризову з вами не знали. Бо тризуб Володимира ще двічі зустрічається на цеглі з десятинною церкви у лавках. І не було, тобто він там не повністю збережений. Не було б монет Володимира, ось він буде не знали про тризуб. Взагалі. Від слова взагалі. І уявляємо собі, у нас була, наприклад, печатка Святослава з позубом. І, наприклад, можна. От перед цим вгору до початку. Так. І, наприклад, була печатка Святослава, і тризуб Ярослава Мудрого сказав, це якір зобразив, тому що це не знак, це просто його герб якір. Був мореплавцем великим. Або, наприклад, не було цього знака, був би отакий знак. Тобто, якби не монети Володимира, ми б з вами ніколи не знали, що у нас був тризуб нашим знаком. Це треба зрозуміти. Це перше. Друге, ми маємо розуміти, що тризуб – це не щось, що було гербом Русі. Це був знак суто Володимира Великого, який походить від двозуба. І якщо ми хочемо знайти правду про тризуб, то нам треба знайти правду про двозуб. Зрозуміти, що він означав. Можливо, це дійсно символ, який походить від, наприклад, світу якоїсь там тварини, да, тотемної їхньої. Можливо, це якийсь графічно зображений якийсь знак, який позначав дві династії, ми цього теж не знаємо. Ми не знаємо, коли вони почнуть. Точка відліку нам невідома абсолютно. Ну і це третє. І четверте, нам необхідно наголосити ще раз, що тризуб став широко вживаним для нас лише з визвольними змаганнями. І чому він у нас став асоціюватися суто з Україною? Не те, що на грошах, а тризуб перейшов на шеврони нашої армії. І коли почали прилагати за нього кров, під час визвольних змагань 100 років тому, коли тризуб перейшов до української повстанської армії, коли тризуб почали дисиденти зображувати, коли на тризубі опинилася кров, він заклеймувався як знак. Зараз існує дуже багато така величезна тенденція синє-жовте чи жовто-синє. А чому ми тризуб не перевернемося? Колоти ж можна, так? А не можна, тому що він вже в крові весь, в крові наших захисників. Так само пам'ятаєте, що синє-жовте чи жовто-синє всі роки незалежності, поки не почалася війна. І як наші хлопці почали ховати під синьо-жовтим прапором, вже ця дискусія трошечки на нівець уходить. Тож, друзі, я не розказав вам, що таке тризуб, і ніхто не розкаже. Я просто показав, що це один з знаків, які існують, які існували. На цьому буду дякую, ще є питання. Можна одну із версій? Так, будь ласка. Ну, ви знаєте, це моя особиста версія, я теж досліджував його, да, чому мене так стало цікаво. Дивіться, срібло добували в той час, да, де? Добували його в Болгарії, ну, територія, будемо казати, Болгарії. Тільки звідти йшло срібло, ми його закуповували, срібло. І так, як і дихреми, да, вони заходили сюди сріблом звідти. Да? Отей пород, я кажу за породисте срібло. То, що вони його тут розбавляли вже хто як міг, да, і продавали, зхандлювали їм, то це теж має версію на життя. Так? І справа в тому, що цей знак, да, от тризуб сам, тризуб, це як знак Нептуна. Да? Границя у нас була море. І у нас багато, будемо казати, сполучень, да, заключалися морським шляхом. І це як знак Нептуна. Знаєте, от Нептун – цей цар, який в морі сидить, да? У нього в руках що? От, ну, якщо почитати, да? Тризуб, так? Ну, тобто у мене така із, одна із версій. Це як перший таможенник. Можна його так? Так. Давайте подумаємо так. У нас... А чи знали тоді Нептуна? От.
Ні, ви знаєте, а Нептун – це як сказ, ну, це казки. Це казки, але це теж воно звідти йде. Ви знаєте, яка зброя була проти Горошка, якщо вам приказали? Була. Точно? Ні, ви знаєте, вона похожа. А яка вона? Шестигранна, трьогранна, палюча. Дивіться, тризуб чітко схожий на острогу. На острогу Нептуна. Нептун сидів завжди з острогою. Да? От подивіться, от я зараз теж для примера, да, зайшов, подивився, що таке острога. Да? Ну, от, подивився, да? І от чітко показано в віді тризуба. Ви абсолютно праві. Знаєте, я колись займався цим витяжним знаками пасивно ще з дуже молодих років. І, будучи студентом, написав одну статтю, мені кажуть, на статті в сторі. Слухай, я не спеціаліст, а почитати колеги, вона каже, я не спеціаліст, ну з тобою зустрінеться там один історик. Ну, на коридорі, як зазвичай, в коридорах, це ж найбільше таке сухопчення дискусій. Зустрічаюся з істориком, я не знав, що переді мною Олексій та очі стоїть, він мені подарував книжку, я кажу, ну так, Олексій, Олександр, все. Я кажу, ну тут так, от, я теж схеми виробляв, що от якимось чином тут так, тут так, а він мені каже, все правильно, от все правильно. Дуже логічно. Каже, але не забувай, що логічним може бути виключно те, що має якусь ну, алгоритм дії. Тобто собака бачить ворога, логічно, що вона кинеться на нього. Так? Собака бачить сире м'ясо, логічно, що вона його з'їсти. Людина – це така істота, яка діє поза логікою. Тобто логічних вчинків немає. І коли ми кажемо, що сонце руїни Петро Дорошенко пішов на Лівобережжя визвольним походом, а тут йому сказали, твоя дружина Любка зраджує. Він кинув сей, пішов знову на правобережжя. Де логіка в тому? Залишив новорічного гетьмана. Розумієте? Хмельницький пішов битися, а тим ж Хмельницький в цей час його смуля повісив свою мачеху на брамі суботи. Де логіка в тому? Він сказав, так, гроші крали, я бачив. Чому? Тому що він не терпіти на них, і все. І ми коли говоримо про логіку в цьому, вона не відсутня, тому що люди така, така, знаєте, розвинута, ну хто каже, не знаєте, батько мене біолог, то він походить від обізяни, а я походжу від Адама. І це у нас предмет суперечок часто. Але людина така річ, така істота, та, яка не під ну, логіку тут не спрогнозувати. Так? Наполеон чому став вигравати такі виграшні битви? Тому що він казав, всі армії до Наполеона зупинялися перед кожною фортецею, брали штурмом і йшли далі. Щоб робити собі шлях, щоб фураж не відрізали. Наполеон казав, я піду в центр. Він брав столицю, а потім саджав свого монарха і все. Він пішов проти логіки тодішньої. І тому ми можемо говорити, що дійсно, можливо, Володимир дійсно побачив, що існує тризуб Нептуна, побачив, що знак батька двозуб, додав, покажу, що я морський князь. Але морських походів ми Володимира не знаємо. Ну, знаємо, але чорсу там вагався. В тому ж овочі Андрій Валдасович, да, знайшов же ж човен, так. Прекрасно, там кажуть, 3-4 століття. Ну, бачите, взагалі-то були, да, і ми знаємо, що візьмемо навіть Черніхівський період, да, Черніхівську культуру, подивіться, наскільки нас звідси вивозили до тієї, через Чорне море, от нас з Полісся, з Поділля, да, вивозили зерно, дівчат і воїнів. Да. Все вивозило з човнами. Да. Чому ви не думаєте, чого не зв'язуєтесь? Але це логіка. Якби я зараз до вас прийшов би в спортивному костюмі Adidas, так? Ви б сказали, ну, а я б сказав, ну це ж Adidas, це дорого. Так. А ви такі, ну це ж лекція все ж таки, так. Не камільфо. Не камільфо. Я попрошую за кросовки. От, ну, але це Володимир собі не міг дозволити зобразити на своїх монетах те, чого б не зрозумів би інший його підлеглий в будь-якому місті, в будь-якому. Був промовистий символ. Символ міг щось, звісно, могли в нього щось вкладати. Могли вкласти тризуб. Він міг сказати, в мене монета, от в грецькому купці на ній знак. Вони кажуть, це Посейдон? Він каже, так, Посейдон. Могла бути і така історія. Але це знак, який він просто досконало знак батька, зобразив тризуб. Тому що три брати після Святослава залишилися. Вся держава позначена двозубами. У Святополка і у Ярополка. Ярополка, брата Володимира. Був такий самий двозуб, тільки тут з хрестиком отак. Володимира отак. Олега Древлянського ми не знаємо знак. Тому воно все, воно мало спадкоємність, розумієте? Не могло бути у Володимира сина Адальберта. Ну, а я... Або Хуан Карлос, розумієте? Тому що от не могло. Є речі, які не могли бути.
Що вони вкладали? Ярослав точно тут бачив п'ятки. Але він не виходить за рамки знаку. Тут це той самий знак, до речі. Той самий. Просто він зображено в такому скандинавському стилі, тут такі змійки пішли, щось таке. Знак був один, але от що вкладало в нього, не зрозуміло. Ну, знаєте, багато людей кажуть, що це горлиця перевернута також. Це що таке? Ви починали з склада, який знайшли, так? Да? Склад, склад. Да. Яка його зараз доля взагалі? Ну, от, да, дослідили, да? Ви вивчили ми його, я зараз... познали його походження, де його чеканили. 38 да? Монет. Так. Історія, дивіться, скарб був знайдений без речей додаткових, не в горщику. Тобто він був закопаний в моделі. Загорнутий і закопаний. Археологи визначили глибину закопування 30 см. Швидко дуже закопали і поклали. Перше. Друге. Він біля річки Случ. Случ – торгівельна артерія. Від Звегіля до Городниці йшов хтось, хто побачив небезпеку, вирішив швидко його зруйнувати. Так. Третє. Тут у нас є монети, наприклад, розрізана. Ось. Так звана різала. Ну, коли треба було купити не курку, а півкурки. Так. Раз – розрізали. Ця монета Святополка, вона теж розрізана трошечки з боку. І друга монета, яка знайшлася археологами, теж розрізана. Це карбова монета, потім на вогні перевіряли. І могли трошки обрізати, щоб не дав збитки. Ці 38 монет, вони всі в різному стані. От така яскрава патіна з міді. Тут є гнута монета. А тут є монета з надлавом. Ця монета кришиться трошечки. Да? Ці 38 монет відразу були передані до Житомирського музею на збереження. Тому що коли від собі, що коли знайшли скарб, у нас є 342 здається, стаття Цивільного кодексу, яка передбачає здачу скарбу. Так от там написано, необхідно здати державі негайно. А далі що робити? Приїхала поліція, от губернатор приїхав. Каже, а що далі робити? Голова селищної ради Громницької каже, а мені з цим що робити? Далі, яка. Уявіть собі, що процедура не прописана. Приїхала поліція, раз, два приїхала поліція, і потім Житомирський музей дали на збереження. Зараз цей скарб, я от на цей момент не знаю, але його мали передати, бо передають зараз до національних реставраційних майстерів, де монети будуть відчищені, реставровані, законсервовані. В моїй уяві і уяві археологів наступний крок, коли вони будуть чистенічні, так? Ну я вже не кажу про детальний аналіз металу, про дослідження наукові. Коли вони будуть чистенькі, в них будуть видно всі ці тризуби, обличчя Володимира, вони в дуже хорошому стані, бо щоб ви розуміли, це монети в дуже хорошому стані всі. То далі вони, за ідеєю, після реставраційних майстерів, було б їх дуже добре показати в Києві, в якійсь виставці.